Відкрити безкоштовну ковзанку в обласному центрі планували ще раніше. Тоді на заваді стали погодні умови. Після Нового року ми не встигли залити, погода помінялася, піднялась температура, ми пробували заливати, не вийшло попервах. Ну і зараз вже, коли температура сприяла, вже були готові, знали, як це зробити і підготували, облаштували ковзанку з сидячими містами, де можна переодягтися, перезутися. На жаль, прокату там немає, тільки можуть якби на ковзанці користуватися люди, які мають свої ковзани. Коли температура знизилася, зволікати не стали. Саме перше – це бажання. А технологія, якби, вона відпрацьована роками. І було зроблено, якби, підняли людей, які цим займалися багато років назад. Вони допомогли, помогли порадою. І ми вже другий раз, перший раз спробували, не вийшло, другий раз вийшла нормальна ковзанка. Покататися на місцеву ковзанку приходять і діти, і дорослі. Кажуть, для цього при собі не обов'язково мати ковзани. Маленькі Златі на кризі і в своїх чобітках зручно. На ковзанку дівчинка вийшла разом із мамою Людмилою. Вона каже, на малечу ковзанів не знайшли. Ми прийшли сьогодні, діток мало, але нам поки добре. Хай покатається, щоб ніхто не штовхнув. Ну, бачите, є де кататися. І малечі цікаво, бо туди на ковзанку не пускають просто поковзатися. Треба десь пробувати, налітити страшно, то ми так прийшли сюди. Сестра маленької Златки в цій справі не новачок. 11-річна Олена кригу підкорювала на ковзанах. Тут дуже красиво, більша площадка, ну, безкоштовно, гарно можна покататися довго. Влітку на роликах, взимку на ковзанах. Це про 10-річну Софію. На льоду дівчина почувається досить впевнено. На ньому можна робити всякі круги. Ти себе якось так чувствуєш, ну, якось інтересно, коли їдеш, як на роліках. Поки працює ковзанка, поряд чергують лікарі. Ортопед-травматолог на ім'я Андрій на допомогу готовий прийти у будь-яку мить. Зараз знаходжусь тут на чергуванні. В разі нещасних випадків надаю невідкладну допомогу. Зараз, якщо серйозно, викликаю швидку, і вже швидка тоді доправляє до лікарні. Ковзанка в обласному центрі працюватиме, поки тому сприятиме погода. Ярослава Анташевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.